Вітаю вас, друзі! Останнім часом російські загарбники усе більше і більше переживають щодо свого тимчасового перебування у нашому українському, але поки іще окупованому Криму. Главная цель Крым. То Крым тогда будет под ударом. Вероятнее всего, они постараются разобраться с Крымским мостом. Мы потеряем Крым. Пропустим в Крым, Крым захватят. Украина отвоюет Крым. І, звісно, їхні переживання не безпідставні, тому що для них є у окупованому Криму серйозні загрози. А вже ж це Збройні сили України, а ще їхній власний страх. Этого контрнаступления, о котором все время говорят, все уже боятся. Но если вы боитесь, вы заранее проиграли. Мы себя немножко дали уже запугать. Але і ще одна дуже серйозна загроза для російських загарбників у нашому українському Криму – це ті українці, які досі лишилися вірними Україні. Самое опасное – это тайны, знаете. Те, которые там сидят молча, а в это время там строчат, значит, смс-ки с ИПСО или там еще куда-то, в управління розвідки там. Попри 9 років окупації, попри постійні репресії, попри переслідування, попри викрадення та вбивства українців у нашому українському Криму, усе одно там далі є супротив. Супротив, який постійно підпалює, інколи буквально, а інколи фігурально, дупи російських пропагандистів. Ну, в общем, какой-то народ в караоке слушает «Червону калину», гимн петлюровцев, кто-то, в общем, в Инстаграме кричит «Слава Украине» и так далее, и так далее. И чего? По-прежнему будем врать, что все нормально? Все гораздо хуже. Гораздо хуже. Підпалюю російських пропагандистів трішечки також і я, тому, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал, це дуже важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І поговоримо сьогодні з вами про супротив у тимчасово окупованому Криму. А ще я наприкінці відео дам дуже важливі поради для українців у окупації, тому додивіться цей випуск до кінця. Нещодавно поблизу Судака було піднято український прапор. Дуже активно свою нетерпимість до окупантів українці стали демонструвати у Криму після 24 лютого 2022 року, хоча і раніше такі прояви були. Якось російському пропагандисту Кісельову спалили там транспортний засіб, а ще у тому ж таки Судаку побили російських військових за те, що у них була символіка Z. Історія стала настільки резонансною, що замовчати російські пропагандисти її не змогли. Вы хотите, чтобы я поверил, что пацаны, которые с ранениями, которые восстанавливаются, что вот они сами ни с того ни с сего полезли в драку в численном меньшинстве и кричали «Слава Украине»? Вы что, охуели все? Інцидентів, спрямованих проти російських військових у нашому Криму, дуже багато. Якось російським окупантам відмовили у обслуговуванні на СТО. А, кстати, интересно, что шиномонтаж, где отказались обслуживать российских военных, никто не обсуждает? А почему она до сих пор работает? Тема українського супротиву у Криму настільки підпалює Соловйова, що, я думаю, колись у нього у студії стане серце. Это как понимать? Посетитель караоке-бара «Краб» в Щелкино, Крыму попросил диджея поставить песню «Дикое поле» рэпера Ермака. Форми супротиву у окупованому Криму бувають різними. Хтось може підпалити військкомат, хтось може допомогти організувати диверсію, а хтось просто пише «Слава Україні». Надпись на ларьке. Прийшов на роботу. Але ці люди дуже сильно ризикують, тому що потім їх шукають, у тому числі зрадники України, і змушують щонайменше вибачатися. Я на одном из ларьков нанесла надпись «Слава Украине». Указанное я совершила из-за недобрения мною специальной военной операции. Слідкують також і за українцями із Криму у соціальних мережах, і так само знаходять їх і змушують вибачатись. Имела неосторожность разместить в своей страничке ВКонтакте украинскую символику, исключительно в поддержку своих родных и близких, которые находятся на территории Украины. Один із тих, хто переслідує українців у тимчасово окупованому Криму, це зрадник України Олександр Таліпов, який перейшов на службу до російських загарбників. І він, я думаю, іще є кандидатом на премію Владлена Татарского. В нашем тылу появляются люди, которые и дискредитируют их, и ведут антироссийскую деятельность, а зачастую помогают
ВСУ, в том числе сливая координаты, данные о наших крымских расположениях. Особливо активно зрадник України Таліпов полює на наліпки на автомобілях. Якщо там, не дай Боже, є українська символіка, він може наліпити зверху російську або знову змусити українців вибачатися під тиском з боку окупаційної адміністрації. Прошу прощения у всех жителей города Севастополя, России, за свою глупую наклейку. Але боротьба окупантів та їхніх пособників у нашому українському Криму спрямована не тільки проти саме державної символіки, а й взагалі проти будь-яких проявів української ідентичності, у тому числі і проти пісень. Россияне, сыновья нашей Родины, простите меня, я просто умоляю. Якщо ця жінка обійшлася вибаченнями, то із учасниками іншої вечірки, де лунала українська пісня у окупованому Криму, окупанти вчинили гірше. Частину із них оштрафували, а частину відправили під адміністративний арешт строком від 5 до 15 діб. Росіяни та їхні пособники використовують різні методи для того, аби виявити українців, які чекають на повернення українського прапора. Наприклад, вони можуть іще вдаватися до обману, як один блогер, який видає себе за українця, щоби потім підставити людей. Звісно, хочу. Так. Хочу, щоб вона сюди прийшла. Чому? Ну, тому що я українець. Оцей виродок, який сам себе називає Андрій Горлівський, сприяв у подальшому у переслідуванні чоловіка з Євпаторії. Приношу извинения за то, что высказывался негативно о проводимой России СВО. Свою вину осознаю и впредь обещаю больше ничего такого подобного не делать. Особливо небезпечними для російських окупантів є татуювання, проти яких вони також ведуть свою безкомпромісну боротьбу. Я, Голубенко Ксения Игоревна, набила работу «Крым – це Украина», разместила ее в социальных сетях, за что искренне каюсь. У більшості випадків усе обходиться вибаченнями або штрафами, або невеликими термінами адміністративних арештів. Але інколи окупанти б'ють українців у окупованому Криму, якщо ті показують, що вони готові до супротиву. Інколи вони вбивають, викрадають українців або кидають за грати. За ґратами українці помирають у важких нелюдських умовах, як от Костянтин Шилінг або Джеміль Гафаров. І тому ось отут я маю перейти до порад щодо того, що не варто робити українцям у тимчасово окупованому Криму. Наприклад, ось оце. І не розв'язати, доторкнутися до земниць. Українці, якщо ви чекаєте на звільнення у окупованому Криму або на будь-яких інших окупованих тимчасово територіях України, то не демонструйте свою позицію. Не варто усім навколо про неї казати. Не варто показувати символіку України будь-де, а тим паче на своєму транспорті, як це інколи роблять у тому ж Криму. Що означає ця надпись? Європейський Союз. Європейський Союз? Да. Україна – Європа, да? Окупантам і їхнім пособникам не можна знати, яка саме у вас позиція. Нехай на загал вона буде нейтральною. Нехай на загал ви взагалі не будете її показувати. Якщо раптом до вас вже доколупалися, то можна навіть казати оце. Хочу принести искренние извинения по факту публикации в сети интернет-постов и комментариев про украинской направленности. Поддерживаю специальную военную операцию. Ми це не будемо засуджувати, тому що це сказано під тиском із загрозою для життя та здоров'я. Краще бережіть себе, ви нам дуже потрібні. Бережіть, щоби потім святкувати українську перемогу. Ви також можете наблизити цю перемогу, не видаючи при цьому себе. За номерами телефонів та іншими контактними даними, які ви зараз можете бачити на екрані, ви можете повідомити Головне управління розвідки про російські військові об'єкти у тимчасово окупованому Криму. Але
Будьте впевнені, що ви робите це безпечно. Також рекомендую українцям на тимчасово окупованих територіях, на усіх тимчасово окупованих територіях подбати або про свою евакуацію за можливості подалі від військових об'єктів російських загарбників, або про те, щоб хоча б знати, де у вас найближче укриття. Ви можете навіть використовувати ті укриття, які обладнали самі ж російські окупанти. Головне, щоб це зберегло вам життя. А якщо ви хочете дуже активно допомогти Україні і розумієте, усвідомлюєте усі ризики при цьому, то можете долучитися до руху опору і допомагати підривною діяльністю в усіх сенсах цього слова. Дорогі українці, які ще перебувають у тимчасовій окупації, будь ласка, бережіть себе, бережіть і допомагайте за можливості Збройним силам України хоча б інформацією, тому що окупанти не дарма бояться і готуються. Под моим контролем в том числе проводятся фортификационные работы, направленные на гарантированное обеспечение безопасности крымчан. Бо що би вони там не казали, навіть вони знають правду. И поверьте, Крым далеко не наш. Попереду легко не буде, друзі. Попереду у нас іще важка запекла боротьба. Попереду серйозні випробування. Але український прапор обов'язково повернеться до кожного українського населеного пункту. Від Соломоново до Ранньої Зорі і від Грем'яча до нашого українського мису Сарич.